Чи не замерзне Європа, коли Росія нарешті менше зароблятиме на енергоресурсах? Про все це поговоримо із Андрієм Жупаніним, народним депутатом, членом Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Добрий день, пане Андрію. Доброго дня, тут. Отже, Європа захищатиме свої інфраструктурні об'єкти, тобто диверсія на Північному потоку стала таким собі для них попередженням. На вашу думку, чи справді Росія могла піти на пошкодження, по суті, власних газогонів та інших об'єктів, чи це хтось інший? Я думаю, на 90%, що це саме вони створили цю диверсію. Мені, я якраз включався в ефір і дивився, як прем'єрка Фінляндії, здається, вона дивно чи Данії, вона сказала, що так дивно, що сталася диверсія на потоках, ми не могли собі цього уявити. Ну так вже війна триває 7 місяців, росіяни вбивають українців, погрожують усувати ядерну зброю. Скільки можна думати, що це якісь цивілізовані партнери? Це взагалі нонсенс, так? А у них є чітка вигода в тому, щоб пошкоджувати навіть власну інфраструктуру. Вона полягає в тому, щоб, по суті, замерзнути Європі, так досягти цієї цілі, щоб Європа не мала жодних інших альтернатив, ніж була на голці газовій далі в Росії, і щоб Європа через внутрішні чвари, які однозначно можуть виникнути в такій ситуації, щоб вона менше підтримала Україну. Це очевидна мета. Росія, якби хотіла, вона може зараз навіть територію України транспортувати всі ті об'єми газу, які потрібні для Європи для того, щоб закачати свої сховища. Однак Росія цього не робить. Це абсолютно свідома політика. Вони готові спалювати свій газ, вони готові втрачати гроші, але вони не хочуть дати Європі можливість спокійно переживати зиму і підтримувати надалі Україну. На вашу думку, ми можемо чекати ще подібні атаки в майбутньому на енергетичні об'єкти в Європі саме? Я цього не виключаю, тому що російські спецслужби і спецагенти, мені здається, вони діють чуть ли майже не в кожній країні Європи, часто це навіть працівники посольства або консульства, тому я би цього не виключав. Водночас нам потрібно також думати, що робити з нашою газотранспортною системою, тому що ми очікуємо, що, скоріш за все, Росія припинить перекачку газу і нашими трубами. А для України це може бути додаткова проблема, тому що нам потрібно тримати її в робочому стані. Інакше це просто купа металу, яка нікому не потрібна. Тому тут питання якби з двох сторін. І Європа повинна готуватися до можливих наступних диверсій, захищати свої об'єкти інфраструктури краще. Але Україна повинна думати, яким чином діяти у разі, якщо транзит припиниться територією нашої держави. Ну, от ви кажете про припинення транзиту, можливе, а які інші шляхи залишаються у Росії для транспортування газу? Ми знаємо, що у Південного потоку теж проблеми, там хочуть у них відкликати ліцензію. Що тоді робитиме Росія? Дивіться, вони абсолютно не раціональний гравець. Вони не думають там про те, що вони втрачають кошти. Так, у них є, ну, в моєму розумінні, вони думають про якусь місію, яку вони несуть, там, місію, не знаю, об'єднувати землі і щось подібне. Так, вони абсолютно не дивляться на вартість того, що вони роблять. Тому тут даремно вважати, що там хтось сидить і зважує, ой, як ми будемо транспортувати, як ми будемо заробляти. Вони готові спалювати власний газ просто в Росії для того, щоб шантажувати надалі Європу. Це ірраціональні люди, логіки в їхніх діях шукати просто неможливо. Ну, зараз Європейська комісія підготувала нові пропозиції щодо обмеження цін на газ. І пропонується встановити стелю для російського палива і для альтернативних, до речі, поставок. Процес запустили кілька місяців тому, а результату поки що, ну, якби немає. Чи він все-таки буде? Як думаєте, від чого залежатиме, коли саме країни дійдуть згоди в цьому питанні? Дивіться, ну, для того, щоб були впроваджені подібні санкції, потрібна згода всіх країн, членів Євросоюзу. А наскільки мені відомо, Угорщина до кінця – це одна з країн, яка до кінця готова відстоювати інтереси Росії в Європі. А через позицію Угорщини і, можливо, ще кількох країн, саме ця ідея щодо встановлення стелі цін на природний газ, на нафту, вона досі не реалізована. А ми говоримо про цю ідею з перших днів війни. Робоча група Єрмака Макфолена працювала, була список дій, які необхідно реалізовувати в процесі впровадження санкцій. Там стеля на цін на природний газ і нафту була майже з самого початку, взагалі, з випуском першого документу, який ця група підготувала. Ми про це говорили на зустрічах з сенаторами, конгресменами в Америці, ми говорили про це на зустрічах з депутатами Бундестагу Німеччини, ми говоримо це на кожному кроці. Однак через позицію певних країн,
через внутрішню неузгодженість Європи, що робити, і чи не образиться Росія, і які Росія дії буде вживати внаслідок цього, чи не буде вона там знову ж таки займатися диверсіями, чи не замерзне Європа наступної зими, тому що ця зима, на мою думку, для Європи, крім високих цін, вона пройде більш-менш спокійно, якщо не буде жодних там бойових дій, не знаю, на території там чи диверсії, да? Однак основне питання, що робити наступною зимою, тому що до підготовки для цієї зими Європа вже закачувала російський газ. Вона його закачувала в сховища в лютому, в березні, в квітні. Тільки в травні Росія зупинила постачання газу в Європу північним потоком і потім скоротила через Україну. Тому для них основне питання, що буде наступного року. І тут вони бояться, чи їхні дії не будуть сприяти тому, що вони взагалі залишаться без газу. А є доволі тяжко переорієнтуватися на цих ринках і знайти нових постачальників. Це займає трохи часу. Поставки російського газу вже зменшилися. Які суми Росія на цьому втрачає, на вашу думку? Адже ми знаємо, що попри санкції, попри відмову Європи від придбання газу в Росії, ну і казна все одно поповнюється. Що ще потрібно зробити, щоб перекрити оці надходження газові? Дивіться, як не дивно, незважаючи на те, що в них об'єми поставок падають суттєво, їхні доходи суттєво не падають, на жаль. Чому? Тому що все одно в Європі дефіцит, і ціни зараз просто шалені. Тобто, якщо ми говоримо, що нафта коштує там $100 за барель, то якщо перевести ціну газу от, в вартість нафти, то нафта б коштувала $500 за барель. Тобто, ви уявляєте, наскільки це неадекватна ціна зараз на газу в Європі. І вона спричинена саме діями Росії. Але Росія на цьому продовжує заробляти, в тому числі на цих високих цінах. Вже підраховано, що за час війни лише в Україні Росія продала енергоресурсів в Європу на $100 мільярдів. У нас ключова задача не думати, скільки вони недозаробили, а взагалі зупинити заробіток на енергоресурсах. Ось це ключова задача взагалі нашої держави і в нашому спілкуванні з міжнародними партнерами. Що для цього потрібно робити? Для цього потрібно встановлювати ці прайс-кепи, цінові обмеження там по російському газу, так? Для цього потрібно сприяти якимось чином, радити Європі, як переходити на інших постачальників, для того, щоб повністю, щоб була мета, наприклад, в межах там одного року, повністю відмовитися від споживання російського газу, російської нафти. Лише якщо ми зможемо цього досягти, Росія не зможе швидко перевести транспортування газу в країни там Індії, Китаю, тому що газ транспортується на сьогоднішній день або газопроводами, або терміналами. Термінали всі зафрахтовані в світі, вільних на наступний рік практично немає. У них немає можливості транспортувати LNG-терміналами. Будувати швидкотруби вони не зможуть. Тому наша задача перекрити взагалі їм доходи будь-які від продажу енергоресурсів Європи. Ну, зараз всім зрозуміло, що ця зима буде в Європі складною. А як думаєте, в яких країнах саме вона буде найскладнішою? Як вони будуть цьому протистояти? І, можливо, якісь приклади нам варто взяти з їх досвіду? Дивіться, мені здається, що ті країни, які от за останні 10-15 років вони підсіли на цю російську іглу постачання газу, енергоресурсів, вони будуть страждати найбільше. От Німеччина – це один з таких прикладів. Україна, яка зараз виділяє 60 мільярдів євро для підтримки свого населення, щоб воно справилося з тими цінами, які будуть цієї зими. Наприклад, та же Молдова, вона буде страждати через те, що в них немає власного видобутку, в них завжди була залежність від російського газу. От, і зараз Росія навіть в сторону Молдови, незважаючи на те, що Придністров'я Росія підтримує, однак вони навіть обмежують постачання газу і на цю територію, загалом Молдову. Тому Молдова буде від цього також страждати. Однак загалом, от, можливо, ви чули, недавно Блумберг говорив, що сховища в Європі заповнені газом на 90%. Тобто це дуже високий показник для цієї пори року, для жовтня місяця, заповненості сховищ. Тому, на мою думку, якщо Європа зараз буде реалізовувати кілька кроків для того, щоб там зменшувати споживання. Наприклад, зараз активно пропагується ідея там прикрути, так? Вони просять своїх громадян споживати менше газу, тому що вони говорять, що навіть якщо одна домівка буде споживати трішки менше, то загалом по Європі це дасть величезний ефект. Крім цього, Європа шукає якісь альтернативи для того, щоб забезпечити постачання газу. Наприклад, є ідея будівництва нових газогонів між Алжиром для того, щоб качати в Європу алжирський газ. Також зараз Нідерланди думають про відновлення свого найбільшого родовища в Європі газу, яке знаходиться в місті Хронінгем.
Вони хочуть відновити видобуток звідти, і він може давати 30 мільярдів по метрі кожного року, що може покрити 5% потреб Європи. Тобто такою комбінацією заходів... Зрозумів. Кілька способів є, я зрозумів, але, на жаль, я змушений перервати зараз нашу розмову. Я сподіваюся, ми ще поговоримо, бо тема складна і можна говорити досить довго про це. Були раді вас чути. Це був Андрій Жупанін, народний депутат, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.